Не з руску, мама, по війну воїнську службу, а й між нами є младий дипломат, який має таку скусеність. То є мій колега Нікіта Грищенко. Нікіта, могу вести нам нічого повідати о своїй службі? Само зрейме, повім вам правду. Про мене то була вельми заумова, а ужиточна скусеність. Уповні сам змінив свій живот на один рок. Звики, денний програм, контакти з людьми, все нове. Оціль-то мам веля добрих камарадов. Сам рад, що та служба була сучастю моєго живота. А днес мам можливість бранити заумови своєї країни, як дипломат. В тому року са на Славіні по перший крат ускуточніла славносна церемонія кладіння венця у приприлежитості штатного святку Руска – Дня обранцу власті. Офіційно са тенто свято з'явив в року 1922, кід наша країна ославувала четверте віроч'є в зніку Червоної армади під час Першої світової війни в року 1918. Нескор в Совєтському Звезі то був целонародний свято – День Совєтської армади, а воєнського наморництва. Але урчиця і в старшій минулості Руску мало своїх гординов. Стачі сі припоминуть славне імена Суворова, Кутузова, Нахімова, Ушакова, які стали неуділительно участвовали не лише русських, але й світових воїнських дій. Ведь і на Словенську, в обці Рішньовце, екзистує красний музей, венований русскому маршалові Михайлові Кутузові. Днес люди сем прийшли уцтить пам'ятку прислушників Червоної армади, які загинули в бою за освободення Словенська від фашизму, а нашли ту на Славіні вічний відпочинок.